Змінити місце голосування можна, подавши відповідну заяву до відділу ведення виборців, що в будівлі міської ради. Та для цього потрібно надати підтверджуючі документи – про відрядження, довідку з місця роботи чи навчання, путівку до санаторію чи проїзні документи. До 20-ї години 19 квітня виборці можуть звертатися до ДВК із заявами про голосування за місцем перебування. Всі неточності, які були виявлені дільничними виборчими комісіями в першому турі, були отримані відділом ведення, після чого відповідь зміни були внесені до реєстру. Просимо виборців перевіряти свої дані через особистий кабінет виборця. Особливу увагу звертаємо, що потрібно перевірити свої дані тим, хто буде голосувати вперше, тим, хто змінив прізвище, ім'я або місце проживання, ті, які виявили неточності в своїх персональних даних на попередніх виборах, а також виборцям, які прибули з-за кордону і не знялися з консульського обліку. У мерії відзначили хорошу координацію усіх відділів, що працювали над проведенням виборів. Усі дільниці були забезпечені необхідними меблями та інвентарем. Перелік дільниць буде таким же, як і в першому турі виборів. Новий склад окружної виборчої комісії почнуть формувати вже 10 квітня. З 14 квітня відбудеться знову ж таки завезення бюлетенів. Знову ж таки, це робота буде, великий обсяг роботи буде для поліції, тому що поліція це супроводжує і потім забезпечує охорону, виставляє цілодобову охорону в виконавчому комітеті. До 15 квітня буде формування дільничних виборчих комісій. І з 17 до 19 квітня відбудеться передача бюлетенів дільничним виборчим комісіям. Нагадаємо, другий тур виборів президента України відбудеться 21 квітня. Виборчі дільниці відкриються о 8 ранку і працюватимуть до 20 години вечора. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія «РАІ».